двоколісним червоне світло. Столична адміністрація завагалася, бути чи не бути велодневі, які традиційно проводять на свято Києва. У КМДА кажуть, захід із сьогоднішніми реаліями для міста занадто дорогий. На знак протесту велобайкери сьогодні вийшли на мітинг. Від влади вимагають негайних пояснень. Кожен рік я участвую більше, ніж 50 стартах. Це різні старти по велоспорту на маунтинбайки в лісу, на шосе, різні велофестивалі. Він сподівається, вже за тиждень його велобайки на всеукраїнських перегонах принесуть йому нове золото. Велодень, який прийде 31 числа, я буду їхати на велосипеді для МТБ. На ньому він більш удобний для гор, для города. Ця комора в під'їзді для майстра спорту з шосейних велоперегонів Юрія стала як другий дім. Кожну вільну хвилину хлопець іде чепурити своїх двоколесих. Сьогодні завдання надвідповідальне – перевірити байки перед головним заїздом року. Відкачати колеса. Ну, порядок. Зранку в Юрія завжди тренування. Та сьогодні плани змінюються. Спортсмен іде під Шевченківську райадміністрацію. Міжнародні змагання Race Horizon Park щороку стартують ось звідси, з вулиці Миколи Грінченка. Та цього року турнір опинився під великим питанням. Новоспечена очільниця департаменту освіти КМДА повідомила, зараз Києву не до велосипедів. Це означає, під сумнів урядниця поставила і проведення велодня, невід'ємної частини святкування Дня Києва. Такого подарунку до свята велосипедисти не очікували та вийшли мітингувати. Як можна відмінити велосипед? Як можна відмінити здоровий образ життя? Як можна відмінити свіже повітря? Точно так же не можна відмінити велодень ніколи в житті. Над усе велобайкерів обурює ставлення столичної влади саме до їхнього спорту. Серед усіх запланованих на День Києва заходів скасували тільки їхній. Велосипедисти кажуть, такому не скоряться. Велосипедистів встановити неможливо. Все одно велосипедисти поїдуть і перекроють, просто неумишно перекроють пол міста. Розставити все на місця власноруч вирішила призвідця події. Голова департаменту освіти столичної адміністрації Олена Фіданян заспокоює, велодня не касувала. На новій посаді вона нещодавно. Давно і коли переглядала документи, раптово наштовхнулася на кругленьку суму. Ось і хоче спочатку з'ясувати, куди стільки. Захід ніхто не відміняв і відміняти не буде. Я розумію, що це для міста, це для людей. Але як ви вважаєте, якщо в 2013 році кошторис теж був на півмільйона із такими самими цифрами, в 2012 році він теж був півмільйона. Я, як людина, яка прийшла нова, я маю право поцікавитися, на що будуть витрачені гроші? Виходячи з торішнього кошторису, на святкування Дня Києва для міста – це справді великі гроші. Минулорічне свято загалом виділили 5 мільйонів гривень. Велодень обійшовся 10-ю частиною. Але цього року справи з грішми критичні. На День столиці влада планує витратити лише 470 тисяч. Півмільйонний заїзд у такі плани вписується кепсько. Почувши пояснення урядниці, спортсмени потроху починають роз'їздитися. Кажуть, якщо грошей не вистачить, спробують організуватися самостійно. Адже головне на їхньому святі – не кошторис, а гарний настрій і усмішки дітей, частина яких сяде на двоколісних уперше. Артем Сорокін, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.